24 вересня успішно добіг кінця міжнародний освітній проект «Слідами героїв. Доля польських та українських солдатів до сторіччя битви під Варшавою». Започаткований ВГО «Всеукраїнська асоціація «Кадетська співдружність» у співпраці з Польсько-Українською радою молодіжних обмінів, Міністерством національної освіти Республіки Польща, Дирекцією об'єднаних технічних шкіл міста Ченстахова та ліцеєм-інтернатом номер 23 «Кадетський корпус» з посиленою військово-фізичною підготовкою Шевченківського району міста Києва імені Володимира Великого. 17 вересня польські та українські учні відвідали Королівський палац у Варшаві. Онлайн-екскурсію провів співробітник музею пан Славомир Шоцький. Юнаки та дівчата дізналися про правила королівського протоколу та церемоніалу, середньовічні звичаї спілкування між королівськими особами та дипломатами, порядок листування та обміну офіційними документами. Польські та українські учні мали можливість зробити віртуальну прогулянку розкішними залами Королівського палацу, насолодитися витворами живопису, скульптури, вишуканими меблями та іншими елементами інтер'єрів. Учні також мали можливість поспілкуватися та обмінятися думками щодо теми лекції. 18 вересня ліцей-інтернат номер 23 «Кадетський корпус» відвідав директор Польського інституту в Україні пан Роберт Чижевський. Цей візит був здійсненим за офіційним запрошенням директорки ліцею-інтернату пані Наталії Головіхіною та приурочений до проєкту «Слідами героїв». Почесний гість подарував ліцею-інтернату книжки про історію, культуру та мистецтво Польщі, польською та українською мовами. Для пана Роберта Чижевського події Варшавської битви мають і особистий родинний вимір, адже він є онуком начальника штабу армії Української Народної Республіки полковника Григорія Чижевського. Вчитель історії ліцею-інтернату номер 23 підполковник Василь Ковальов підготував лекцію, присвячену героїчній постаті пращура почесного гостя. А перед тим кадети представили пану Роберту Чижевському яскраву презентацію рідного освітнього закладу та вручили знак почесного випускника кадетського корпусу. Зустріч була дуже зворушливою. Відчувалось, що пан Роберт Чижевський має українське коріння і у кожному факті спільної польсько-української історії шукає те, що об'єднує наші народи та створює підвалини для успішного майбутнього України і Польщі як вільних європейських держав. Учні ставили питання як пану Роберту Чижевському, так і пану Еріку Матецькому, перекладачу та громадському діячеві, що представляє спільноту поляків, які мешкають в Україні. Юнаки та дівчата поцікавилися і системою освіти в Польщі, і можливостями кар'єрного зростання для молоді, і ставленням польського суспільства до України та її європейських перспектив. Сподіваємось, що цей візит стане початком великої дружби та закладе основу ще багатьох цікавих та корисних подій. 22 вересня учасники проєкту здійснили віртуальну прогулянку музеєм Йозефа Пілсудського у Селеювку. Екскурсію вела співробітничка музею Марія Павлер. Юнаки та дівчата дізналися багато цікавих фактів про життєвий шлях польського національного героя. Наступного дня співробітник музею арсеналу з польського міста Замость Анджей Матяш розповів польським та українським учням про одну з вирішальних битв польсько-більшовицької війни 1920 року, що відбулася поблизу важливого залізничного вузла міста Замость. Учасники проєкту, зокрема, дізналися й про те, що будь-яка інформація про польсько-більшовицьку війну була під забороною як у соціалістичній Польщі, так і у Радянському Союзі. І тільки зараз суспільство дізнається правду про події сторічної давнини. Цього ж дня відбулася ще одна лекція з музею Йозефа Пілсудського, яку провела наукова співробітничка Рената Плочик. Більш за все українських учнів вразила скромність особистого життя маршала. Зокрема, те, що він після війни мешкав у невеличкому будинку, збудованому для свого командира на кошти одного з легіонерів. Це була, за словами лекторки, справжня війна світів, де з одного боку виступала ідеологія тоталітаризму, а з другого – європейські цінності, свободи, демократії та національної свідомості. У завершальний день проєкту організатори підбили підсумки майже двох тижнів спільного навчання та спілкування між польськими та українськими учнями. До онлайн-зустрічі приєднався і пан Рафал Піотровський, колишній директор технічної школи у місті Ченстахова, що стояв у витоків проєкту, який здійснював з польської сторони вже його наступник пан Марк Фішер. Спільно усі учасники подякували координатору та технічному організатору проєкту пані Юстині Вартач. Під час вже неформального спілкування українські та польські кадети і київські панянки
продемонстрували одне одному елементи своїх одностроїв, розповіли про особливості навчання та плани на майбутнє. Звичайно, молоді люди висловили бажання зустрітися вже не віртуально, а реально – в Києві і в Польщі після закінчення пандемії COVID-2019. Своїми враженнями про подію київські вчителі та учні поділилися з нашим кореспондентом. Я знала, що Польща і Україна пов'язані саме цією подією, але на цьому проєкті я дізналася ще багато чого дуже цікавого і нового для себе. І цей проєкт дав мені подивитися на ситуацію не тільки з нашої сторони, а й з сторони Польщі також. Моя думка про проєкт мені дуже сподобалась, тому що ти можеш напряму спілкуватися з Польщею, з іншою країною, і коли вони тобі розповідаються зі свого боку, і ти це бачиш не з цієї думки, як тобі розказують, як в Україні, як все це було, а тобі розказують, як це було з польського, ну, з польської версії, сторони з Польщі, і це дуже цікаво, і більше дізнаєшся. А ця історична постать для мене зараз це насправді герой, тому що як ну сьогодні нам навіть розповідали про те, що він жив і служив ну своєму народу, Польщі він також служив. І я розумію, що він ну дуже старався. Тобто він був настільки скромним, що навіть не хотів жити у будинку, який йому подарувала ну як держава, його друзі. Да, це зовсім його для мене якась дивина. Його вмовлювали і 3 роки вмовлювати, щоб він переїхав в цей будинок жити. Це дуже скромна людина була. Зараз просто на наш сучасний час це ну насправді дивно. Але я розумію, що він дуже його любили і його люди. І я розумію, що він дуже старався для своєї країни, і це дуже похвально. Ну, перш за все, хотів би подякувати вам за організацію цієї конференції. Я не знаю, як нашим кадетам, хоча мені здається, що ця інформація була дуже цікава і корисна. Скажімо так, не лише у навчальному плані, а і для саморозвитку. Тому що, да, в нас були деякі класи, які ще, скажімо так, ще занадто юні для цієї теми, тому що тема дійсно важка. Не лише в тому плані, в плані обсягу самого матеріалу, але й в плані самого розуміння, що це взагалі за тема, чому тема настільки важлива, чому вона настільки актуальна на даний момент. Перше, що хотілося б запропонувати, це те, щоб вже з нашої сторони ми вже проводили з Василем Єгоровичем якісь, наприклад, на спільні теми. Ось у нас є одна спільна тема, можливо, можна буде якось це в майбутньому обговорити і вирішити, обрати якусь ще одну спільну тему, тому що точок, скажімо так, при які наші історії, історія Польщі і історія України, вони були, скажімо так, разом, пліч-опліч, мені здається, є такі точки. І було б непогано, якби ми їх обрали і все-таки вже, наприклад, з нашої сторони, щоб ми це вже, тобто, проводили якісь або лекції. Але було б дуже непогано в тому, щоб було ще щось наподобі практичних занять, тому що ось мої кадети, яких ми готували, вони дуже надіялися. Дуже до сьогоднішнього дня переживали, тому що хотіли виступати. Вони говорили, ми ніколи в такому форматі не приймали участь. Це для нас нове. Да, ми бачили, як онлайн-конференції проводяться лише по інтернету, а вживу розмовляти так, щоб тебе розуміли, що ти показуєш і що ти намагаєшся донести, перебороти своє хвилювання, ще не приймали участь. Було б, і вони, якби, скажімо так, дуже надіялися на те, що вони також зможуть якимось чином себе проявити тут. Проєкт, якщо чесно, дуже сподобався. Підготовка була на дуже високому рівні. Як викладачів, так і людей, які підтримували інформаційний зв'язок. Дізнався я дуже багато із нашої спільної історії. І це було найважливіше нашого спільного війська, яке було створене у 1919 році, та наших спільних дій проти одного ворога. Готуючись до спільно зустрічі з поляками, ми теж багато готувалися, ми підготували ряд фільмів, готували. І завжди ми що найновіше дізналися? Ми практично не знали про дії поляків по обороні Варшави, ми практично нічого не знали про Марка Безручко, ми практично не знали, який внесок українці
внесли в Варшавську битву. От. І як ми бачимо зараз, із нашої точки зору, то особливо дивізія Безручко, на мій погляд, вона врятувала Варшаву. Тому що, затримавши на день-два просування армії Будьонного, вона дала можливість полякам зібратися з силами і перемогти під Варшавою. Ну, ми повинні коректно відноситися до історії обох держав, тому що трактовка історичних подій цих самих же в Україні і в Польщі, вона має свої, відрізняється. От, і ми повинні в цій ситуації знаходити спільне, що нас не роз'єднує, а з'єднує, що буде на користь національно-патріотичному вихованню як України, так і Польщі. Ми один одного зрозуміли. Ми спілкувалися на різних мовах, але один одного зрозуміли. В тому числі і ми зрозуміли, що і поляки, і українці Варшавські битви виступали спільно, і що вони спільно боролися за незалежність обох держав, як України, так і Польщі. Значить, ну, врешті, значить, моє мажені, щоб połączyć те ліцеум академічний корпус кадетів Częstochowy і з Києва, значить, виповнилося. Я jestem задоволений з того. No, takie podsumowanie będziemy końca tego projektu będziemy robili w czwartek, jak my umówili się ze stroną polską. Znaczy, no, z mego punktu widzenia to jest ciekawa bardzo temat historyczny, bardzo ciekawy, dlatego że my w tym roku my obchodzimy stulecie Bitwy Warszawskiej, Bitwy pod Zadwórzem, Bitwy pod Zamościem, Bitwy pod Komarowem i Bitwy pod Diediatynem, dlatego że my musimy połączyć tą historię tych dwóch narodów, ukraińskiego i polskiego, to co łączy tych dwa narody. I wspólna walka Polaków i Ukraińców przeciwko bolszewikom, przeciwko nawale bolszewickiej, to jest bardzo istotna i ważna rzecz. Dla tych młodych pokoleń kadetów z Polski i z Ukrainy nauczyć ich tej prawdziwej historii, bo faktycznie my już możemy 30 lat, Polska niepodległa od 89 roku, Ukraina niepodległa od 91 roku. W prawie, znaczy tych 30 lat badaczy, miłośniki historii, naukowcy, historycy mają możliwość badania archiwów różnych, znaczy świadków historii i mamy sporo informacji, która jest dostępna teraz i my to staramy się nauczyć i udostępnić tej młodzieży, która nie orientuje się w tych sprawach i my musimy nauczyć prawdziwej historii. I oczywiście te zajęcia oprócz historycznych i postaci, znaczy jako pułkownika Czerzewskiego, przyszłego ministra, byłego ministra spraw zagranicznych Ukraińskiej Republiki Ludowej pod kierownictwem Szymona Petlury i to, że pogodził się pan Robert Czerzewski tu przyjechać i być z nami i ta cudowna multimedialna prezentacja o jego pradziadku, to wspaniała rzecz. On co nieco uzupełnił jakąś informację, które nie ma, znaczy w takich otwartych źródłach historycznych o historii swojej rodziny. Także to jest bardzo ważne i dla dzieci to jest też bardzo ciekawe. Dla nich to był taki pierwszy, dla Ukraińców to był taki pierwsza jaskółka, powiedzmy nasza pierwsza próba pióra, dlatego że oni jeszcze nie mieli takich kontaktów. Znaczy, no, pandemia czy nie pandemia, to też nie, zaczął się taki proces szkolny i musimy spełniać tu program szkolny i dlatego młodzież ukraińska czy polska nie mogli przyjechać, znaczy z Polski tam czy na Ukrainę i dzięki internetu możemy w każdej chwili łączyć. I znaczy i dobrze, że na przykład Fundacja Polsko-Ukraińskiej Młodzieży i to, że Ministerstwo Edukacji Narodowej Polski wsparła ten projekt finansowo, znaczy i pomogło nam zrealizować ten projekt, to jest bardzo ważna rzecz. My czekamy na takie pozytywne znaczy, kroki od ukraińskiej strony, od Ministerstwa Edukacji Narodowej Ukrainy. Dlatego, że Polacy też by chcieli dowiedzieć się sporo różnych takich historycznych postaciach, o historii wspólnej naszej, jeszcze pierwszej Rzeczpospolitej i tak dalej. To dzięki temu, że w tym roku my stulecie obchodzili, znaczy tych bitw i to udało się połączyć to wszystko, dlatego i my udało się nam zrealizować ten projekt.
Także ja uważam, że to wspaniała rzecz, że młodzież może kontaktować, młodzież polska usłyszy język ukraiński, zobaczyła, jak wygląda ukraińska szkoła, jak, w co ubrani kadeci, w co ubrani panny tu w piękne suknie, znaczy jak wyglądają kadecie z Polski. No i oczywiście mamy taką szczerą nadzieję, że w ubiegłym roku uda się nam pojechać do Częstochowy, a Częstochowa przyjedzie tu do Kijowa na odwiedziny. I weźmiemy jakieś wspólnych uroczystościach, weźmiemy jakiś wspólny udział w tym. Отже, освітній проект «Слідами героїв. Доля польських та українських солдатів до 100-річчя битви під Варшавою» став дуже корисною та цікавою подією, що зблизила молодь наших сусідніх країн, поглибила їхні знання про спільну героїчну історію, заклала підвалини дружби, взаєморозуміння та співпраці у майбутньому.